Сьогодні ми закінчили залог в цій квартирі. Використовували грунтовку глибокого проникнення фірми Фейдал, смат в два слої і лаву. Всі процеси роботи ми покажемо зараз вам. Грунтуємо грунтовку глибокого проникнення стін. І фарбуємо у два слої мат латексом. Починаємо наносити лаву. Починаємо з відкоса. Продовжую наносити лаву. Стараємося плотненько наносити невеличкими частинками. І одразу замальовуємо. Red eye back to Atlanta.